Так затримували чоловіка, який, за словами правоохоронців, підірвав гранату у гуртожитку на вулиці Радісній, 19. Йому оголосили про підозру. Свої дії він пояснив так. Просто хотів їх напугати. Це стільки длилось, вже вирішили продати ту квартиру, уїхати відтуда. Потім не встигли її продати, бачите, давили окончательно. Вибух стався вранці 7 січня у гуртожитку на Радісній, 19. Так виглядають його наслідки. Травмувалися троє людей. Попередньо встановлено, що троє чоловіків на кухні загального користування вживали алкогольні напої, внаслідок чого у них стався конфлікт з одним із сусідів, після чого вказана особа зайшла до помешкання кухні, де кинула гранату. Попередньо це РГД-5. Внаслідок чого стався вибух, з місця події вказана особа зникла. Відбуваються заходи по його місцевстановленню та затриманню. Трьох травмованих внаслідок вибуху доставили до Одеської міської клінічної лікарні номер 10. Про їхній стан розповіла лікарка приймального відділення Ганна Козаненко. 4 утра доставлено троє молодих мужчин з множественними оскольчатими раненнями туловища, нижніх конечностей і спини. Всі рани легкої степені, їм проведена первична хірургічна обробка. Больні не нуждаються в госпіталізації і відпущені додому. Подозрюється, що больні були в алкогольному п'янінні, але кров на алкоголь вони відмовились взяти. Валентин Блях, Борис Мислівцев. Новини на Суспільному. Одеса.